Каховська ГЕС замінована. На дамбі встановлено два військові тентовані КАМАЗи без водіїв. Обидві автівки повністю завантажені ящиками із вибухівкою, і про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Там також заявили, що росіяни передбачають швидке звільнення українськими силами оборони правобережної частини Херсонської області та готують серію терактів на цій території. Зокрема, під загрозою руйнування опинилась дамба Каховського водосховища і агрегати Каховської гідроелектростанції. При цьому, друзі, підрив дамби було сплановано завчасно. Основні роботи із замінування проведено ще у квітні. Протягом поточного тижня було додатково, проведено мінування шлюзів і опор Каховської гідроелектростанції. Ну так, насправді бачимо, що не гребує Росія методами і ще з квітня готує таку провокацію. І зараз все більше експертів починають говорити про те, що і справді відходячи, відступаючи на другу, на лівий берег Херсонщини, так Росія може вчинити якусь провокацію з метою звинуватити у цьому всьому українську сторону, українські збройні сили. І тут українська сторона, так само і президент, і Міноборони заявляють про те, що і активно проговорюють те, що це не Україна. Україна не діє такими методами, а насправді вони абсолютно є, таким, знаєте, тут пахне Кремлем. Пахне Кремлем. І президент навіть звертався, він про це окремий час нам виділив в рамках свого відеозвернення до українського народу і закликав міжнародних партнерів, колег, союзників якось вплинути на це. Ось тепер побачимо, як в практичній площині, не знаю, чи є ще інструменти щодо цього, але чи вплине, було б добре, якби дійсно це мало б якийсь би відгук, а не так, як це відбулося, наприклад, Запорізькою атомною електростанцією, коли говорили балакали, сіли і заплакали. Приїхав Гросі, так, прізвище, вибачте, можливо, забув і сплутав, говорили про те, що там створять зону відчуження там на 15 кілометрів, а за фактом, от сьогодні вже яке число, у нас 21 жовтня, нічого так і не відбулось. Тому міжнародні колеги, це дуже добре, але якби вони ще і більше допомагали в контексті безпеки, було б взагалі прекрасно.